Всім привіт, з вами канал This Life. Давненько на каналі не було відео, це пов'язано з тим, що я був в Польщі на роботі і не мав змоги монтувати і взагалі знімати відео, бо в день робота і взагалі бригадирі поляки і там дуже з камерою і не розженеся. Але все-таки деякі моменти я зняв на відео і, як ви вже поняли, сьогоднішнє відео буде про мою роботу в Польщі. І так, поїхали! Під час самого відео я вам розкажу, куди я попав, що я робив. В Польщі я попав на фірму, яка займається будівництвом спортивних майданчиків. А саме це є майданчики з гуми або з трави і призначені для різних видів спорту. Футбол, баскетбол, волейбол, теніс і всяке тому подібне. До речі, в Польщі на спортмайданчики кажуть «боїсько» або «орлики». Майданчики з травою я не робив, але з тією бригадою, що займається цим майданчиками, був. І в кінці відео покажу фотки такого майданчику і майданчики з гуми. А це, що ви зараз бачите на відео, це є перший слой гуми на стадіоні. І тут мішається гума, камінь і поліуретановий клей. А в другий слой вже йде сама гума. Гума є різна, чорна, зелена, червона і ще різні кольори, залежно від потребності. І потім ще це все діло покривається спеціальною фарбою. Тож з такими дуже потрібними кусочками гуми, вони на них кажуть гранули. Зараз ви бачите машину, яка вкладає цю гуму. Машина сама на гусеницях. І ще один момент, там спереді листва, яка розлазує цю гуму, постійно підтримує температуру близько 90 градусів. Детально, як ця машина робить це все діло, ви зможете побачити в наступному відео. А зараз на прискореному відео можете бачити, як майданчик з трамбованого зверху піска перетворюється в гумові. І за хвилю побачите, як виглядає мішалка, яка це все мішає, і все решта. Хто додивився відео до кінця, той молодець, а хто ні, то самі знаєте що.
Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал. Все, до зустрічі, до нового відео.